Майже сотню коробок з ласощами для українських військових зібрали школярі в Кропивницькому. В подарункові бокси поклали паски, чай, печиво та засоби гігієни. А ще будматеріали, маскувальні сітки, обереги та дитячі малюнки. Посилку збирали впродовж 2 тижнів. Загалом до ініціативи доєдналось більше 20 шкіл. Гуманітарний вантаж до Великодня доставлять армійцям Мар'їнку. Волонтери кажуть, в такий спосіб прагнуть підняти бойовий дух українських воїнів. На мою думку, це для них саме важливо. І їм потрібна ця підтримка, тому що хто, як не ми, це допоможемо. Звісно, він підвищується. Вони розуміють, що вони захищають нас і те, що ми їм допомагаємо. Це якось нас так піднімає разом. Великодній кошик – це і виховна подія для самих дітей, тому що виховує патріотизм. А з іншого боку, це дуже серйозна мотивація для військових. Тобто люди на фронті розуміють, за що вони воюють. Вони воюють за цих дітей, за це, щоб мирне небо.